вот здесь вот. Возьмите свой паспорт. Бюллетень. Проходите в кабинку. О 8 годині ранку – відкриття дільниці. В поліклініці лікарні Мечникова сьогодні людно. Пацієнти в черзі, але очікують не на медичний огляд. Незважаючи на важкий стан, деяких з них, кажуть, свідомо прийшли на волевиявлення. Це мій сознательний вибір. Я проголосував як громадянин України. Наразі в Мечникова понад 400 пацієнтів. На 9 ранку свій голос віддали більше 100. До тих, хто не може за станом здоров'я дістатися до виборчої дільниці та знаходиться у відділеннях, приходить мобільна група. Таких пацієнтів тут 123. У нас також є бригада, 3 члени комісії, які вийшли для того, щоб відбулось голосування осіб за місцем перебування. Пацієнти кажуть, в лікарняних стінах був час подумати та прийняти рішення, тож обирають швидко і активно. Хтось із людей намагається встигнути проголосувати до початку операції, хто вже після хірургічного втручання. Голосувати треба, обов'язково. Ми вибираємо для себе. В Мечникова зробили все, щоб виборчий процес пройшов прозоро та за законом. Організували роботу так, щоб надати можливість всім без винятку, хто хоче голосувати в лікарні, поставити галочку. Особливо це зручно для немісцевих. Удивилося, звісно, що, тому що домой зараз через мост не дуже добре, ми з Павлограда. Незважаючи на невелику кількість виборців, дільниця тут працюватиме до 8 години вечора. Дільниця буде голосувати відповідно до чинного законодавства. Анна Вірнігорова, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.